Навчальний рік 2023-2024 років по-своєму особливий. В Смілянській школі номер 10 його, наприклад, запам'ятають як початок живого спілкування вчитель-учень. Коли ти цього позбавлений, то начебто і звичний буденний процес набуває особливої цінності. Тож літній час керівництво, вчителі та обслуговуючий персонал працювали як бджілки, щоб зустріти своїх непосидючих і гумінких учнів вже на очному навчанні. Я скажу, що літо для нас було взагалі дуже спекотним, не просто погодних умов, а й період підготовки закладу. І сьогодні я хочу звернутися із словами великої подяки до місцевої влади, до управління освіти, молоді і спорту за те, що заклад було підтримано, виділено 1 мільйон гривень для заміни вікон на металопластикові. І за місяць приватний підприємець, який виконував роботи, дуже всі старалися, і приватний підприємець, і особливо обслуговуючий персонал, бо треба було зробити дуже великий об'єм роботи для того, щоб підготувати заклад і зустріти дітей 1 вересня вже на очне навчання. Те, що так дуже чекають діти і чекають батьки. До зустрічі з своїми учнями цьогоріч педагоги і технічний персонал закладу готувалися з душею. Коли за кошти з міського бюджету почали замінювати вікна в коридорах, на енергозберігаючі додалося світла. А чому б і не додати яскравих фар, вирішили дорослі. Переконані, діти оцінять. Звичайно, коли відбувалися ці всі ремонтні роботи, у нас виникали нові ідеї, і команда у складі Вікторії Жогльової, Ольги Христюк, Аліни Соловйової. Ми під час підготовки закладу оновили повністю дизайн шкільної бібліотеки, створено кабінет безпеки, створена кімната шани та вдячності, впроваджено проєкт учнівського самоврядування «Топ-дівчата». Дівчата мріяли про роздягальню свою на уроки фізкультури. Це був повністю проєкт дітей. Оновлено шкільні коридори, і тут ми теж провели опитування в кінці навчального року, коли було змішане навчання з активом учнівського самоврядування, які кольори діти хотіли. Тому ми доклали дуже великих зусиль для того, щоб 1 вересня наші діти прийшли на очне навчання, щоб наші батьки не хвилювалися, тому що насамперед це і дизайн, де діти має бути комфортно психологічно, і разом з тим це має бути школа безпечна. У нас є договір з дитячою садочкою, де є сховище, тому батьки, не хвилюйтесь. Щиро дякуємо батькам за підтримку, за довіру і за те, що вони обирають школу 10. Зміни у оздобленні школи дійсно помітні. Бібліотека закладу змінила свій типовий вигляд на цікавий зонований простір. Яскраво, цікаво, креативно. Функціонал бібліотеки зберігається, а можливості використання приміщення розширюються. Під час літніх активностей школярів встигли оцінити всі можливості і щойно створеного класу безпеки. Це інтерактивний простір. Тут є все технічне оснащення, щоб вивчати основні вимоги пожежної, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності в цілому. Цікавою зробили для себе дівчата роздягальню, розфарбували і оздобили на свій смак. Створили й графіті. Тепер готуватимуться до фізкультури у приємній і комфортній для них атмосфері. Ще одним важливим проєктом напередодні нового навчального року став проєкт створення англомовного класу для учнів 1-4 класів. І тут слова подяки вчителю англійської мови Соколенко Юліані. Ми зараз знаходимося в цьому класі, це її бачення класу, це її проєкт. Ми, як працівники закладу, підтримали все, що могли, ми з боку ми зробили. Далі весь дизайн повністю класу – це бачення вчителя. Тому сьогодні я хочу подякувати Юліані за її активну позицію, за бажання змінювати і робити умови для навчання дітей ще більш ефективними, тому що ми інтегруємо європейську спільноту, і це сьогодні є дуже актуально. І я думаю, що дітям тут буде дуже комфортно, бо це саме середовище таке, як має бути для дітей на уроках англійської мови. Патріотичному вихованню у школі номер 10 теж приділяють велику увагу. Без цього ніяк, бо й самі діти дуже цікавляться цією тематикою, адже це їх нова реальність. Міністерством у справах ветеранів було запроваджено загальнодержавний проєкт «Місце вдячності та шани». У нас виникла ідея створити кімнату, і таким чином вона почала функціонувати. Все ж у цій кімнаті ми зробили власними руками.
Якщо ви бачите стіни, це все розфарбовано пензликами наших працівників, мною також, зокрема. З лівого боку – наша волонтерська діяльність, тому що ми стали активними учасниками, ми допомагали і продуктам харчування, і засобами гігієни, ну, чим могли. Ми зробили куточок саме пам'яті вшанування подвигу захисників і захисниць, які брали участь або беруть участь у російсько-українській війні, які віддали своє життя за суверенність нашої держави. Є ще 14-го року прапор. Стосовно всіх атрибутів війни нам передають учасники війни, волонтери привозять. Це місце стало таким сакральним, мабуть, для нашого закладу. Ми тут проводимо екскурсії для наших діток, запрошуємо батьків, які є учасниками російсько-української війни. Ну і взагалі і місце шани, да, воно дійсно стало і місцем шани, і місцем вдячності. Ми повинні про це пам'ятати, тому це місце є. У закладі активно волонтерять всім колективом. Свідченням цього є не лише подяки у кімнаті шани, а й власний постійно діючий пункт з виготовлення маскувальних сіток. Вже й збились з рахунку, скільки кілометрів виготовили за ці роки. Самі навчилися і плести сітки, і закидати вже готові основи. Волонтерською діяльністю ми почали займатися від першого дня війни. І ми робили дуже багато добрих справ для ЗСУ. Педагогічний колектив, батьківська громадськість, учнівська, жителі мікрорайону. Передавали багато продуктів, ми вирізали устілки, варили тушонку, шили спідню білизну, балаклави, тобто дуже багато. Але з першого дня ми почали виготовляти сітки. Ми не вміли, ми не знали як. Люди приносили якісь речі, ми вчилися їх різати. І обслуговуючий персонал, і педагогічний колектив долучалися в кого, коли був час, і ми всі робили ці сітки. А зараз ми виготовляємо сітки вже як майстрині. Можу це не побоятися сказати. І я хочу висловити слова подяки педагогічному колективу, і профспілкові організації, і дівчатам, своїм мурахам, саме обслуговуючому персоналу. Тому що вони стільки переплели цих сіток, а це в місяць від 30 до 50 сіток щомісяць. У нас постійні замовлення. І хочу подякувати людям, які є благодійниками і бачать нашу роботу, і допомагають фінансово, допомагають тканиною. От ви бачите, сьогодні дівчата роблять із обрізків тканини, а це наші благодійники із громадської організації «Сталеві мурахи» надали нам тканину. А нам надають волонтери нашого міста, які не завжди хочуть, щоб про них говорили, але ці люди бачать нашу роботу і завжди підтримують. Тому наші сітки в багатьох бригадах військових, і ми хочемо, щоб вони берегли і техніку, і наших хлопців. Тому слава ЗСУ, слава Україні і героям слава! Тож школа номер 10 вже наповнилася дитячими голосами, і вся шкільна родина щиро радіє покращенням у закладі, цінує все зроблене. Можливість сидіти за партами і навчатися – це зараз забезпечують наші сили оборони. Їм подяка.